12 на годинниках. Час новин на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Українські армійці поліпшили тактичне розташування на Луганському напрямку, повідомили у штабі АТО. Підрозділи Збройних сил зміцнили і переобладнали позиції для ведення вогню у відповідь. Усі дії армійці відбуваються в межах територій, визначених Мінськими угодами, уточнили військові. Минулої доби на сході поранено 3 наших захисників. Кількість обстрілів з боку бойовиків порівняно з минулим тижнем поменшала. Ввечері з БМП і великокаліберних кулеметів російські найманці гатили по передмістю Попасної. Кілька провокацій влаштували біля Троїцького, Луганського, Катеринівки, Новоолександрівки і Лобачевого. На Донецькому напрямку окупанти з мінометів обстрілювали Павлопіль, а на підступах до Авдіївки і Кам'янки вели вогонь з гранатометів і піхотного озброєння. Ескалація внутрішнього конфлікту на окупованій території Луганщини може погіршити гуманітарну ситуацію і збільшити потік біженців із так званої ЛНР. А це, ймовірно, посилить навантаження на пункти пропуску. Про це повідомляє українська сторона Центру з контролю та координації. Там закликали російську сторону і представників ОБСЄ гарантувати безпеку місцевих жителів і не допустити провокації. Українські прикордонники вже посилили заходи безпеки на лінії розмежування. Потік людей у напрямку підконтрольних Україні територій цими днями збільшився, тож силовики ретельніше перевіряють усіх пасажирів. Між тим, в окупованому Луганську тривають розбірки між місцевими бандогрупованнями. До будівлі колишньої Луганської обладміністрації вночі підігнали БТРи. Там побільшало автоматників у балаклавах і військові амуніції без розпізнавальних знаків, повідомляють різні джерела. Ймовірно, це бойовики, які підтримують Ігоря Корнета, так званого голови МВС фейкової республіки. Він намагається захопити владу в окупованому місці і посунути чинного ватажка Ігоря Плотницького. Той, за однією з версій, переховується зараз в будівлі колишньої ОДА. Напередодні поплічники Корнета затримали кілька десятків підлеглих Плотницького. Центр, захопленого бойовиками Луганська, вже кілька днів перекритий зеленими чоловічками. До міста завезли майже 300 одиниць військової техніки. Частково не працює мобільний зв'язок і телемовлення. Через загострення ситуації до Луганська приїхав перший заступник голови місії ОБСЄ Олександр Хук. Це ж не тільки внутрішні розборки там всередині, між цими бандами, які є. Це також розборки між відповідними російськими спецслужбами. Це, до речі, дуже чітко доводить, що саме Росія там всім рулить. І це ще один аргумент для міжнародного співтовариства. Але, звичайно, ми враховуємо, що можуть бути і провокації, і свідомі обстріли, і, звичайно, загрозу громадянському населенню. СБУ заборонила в'їзд до України російському акторові Федору Добронравову. Він виконує одну з головних ролей у серіалі «Свати». Причина – позиція актора щодо окупованого Криму. СБУ попередили і інших російських артистів, які збираються до України. Нами було прийнято рішення про заборону в'їзду на 3 роки російському артисту Федору Добронравову, який неодноразово відвідував АРК «Крим» та підтримував публічно анексію Криму. Також би я порадила організаторам гастролів «Басти» терміново звернутися до Служби безпеки, оскільки ніхто не скасовував заборону на в'їзд цьому громадянину. Настав час озброїти Україну. Стаття з таким заголовком з'явилася на сайті американського аналітичного центру Heritage Foundation, яку вважають мозковим центром адміністрації Трампа. Автор Люк Кофей пише, допомога США необхідна Україні для протидії російській агресії, адже Росія спровокувала і підтримує сепаратистський рух на сході України. Автор називає Росію агресором, а Україну – жертвою. Вже у найближчі тижні президент США Дональд Трамп вирішить, чи схвалювати продаж американської зброї Україні. Петро Порошенко полетів до Бельгії, де візьме участь у саміті Східного партнерства. Він відбудеться завтра у Брюсселі. Цю поїздку президент анонсував іще кілька днів тому, бо на форумі заплановані важливі переговори з лідерами низки країн. Ці перемовини визначать подальші кроки України на шляху до повноправного членства в ЄС.
У Польщі, де працюють тисячі українських заробітчан, змінюють правила працевлаштування іноземців. З початку наступного року роботодавці платитимуть за дозвіл про оформлення на роботу громадянина іншої країни. Раніше документ був безкоштовний. Новий дозвіл стосуватиметься лише сезонної роботи у землеробстві, садівництві, туристичній і гастрономічній галузях. Він потрібен для тих заробітчан, які вже живуть у Польщі. І знову до подій в Україні. В Івано-Франківську обвалилася новобудова католицької школи. Одна людина загинула, і ще четверо постраждали. Як повідомили надзвичайники, напередодні ввечері, коли заливали бетонний розчин, не витримало перекриття другого поверху площі понад 200 квадратних метрів. Під завалами опинилися п'ятеро робітників. Щоб дістатися до них, рятувальникам довелося застосувати гідравлічні преси. Чотирьох чоловіків вдалося врятувати, один з них у дуже тяжкому стані. Людина, яку врятували, вона жива. Це просто неймовірно. Людина, напевно, народилась в сорочці. Тому що під таким шаром бетону, стільки часу, під великим шаром бетону залишилась одна людина без ознак життя. Ймовірно, це бригадир тої бригади, яка працювала на місці цих робіт. У Дніпрі озброєні злодії, тікаючи від поліції, потрапили в ДТП. Їхня автівка на шаленій швидкості врізалася в огорожу на мосту. Та коли патрульні підбігли до машини, людей в ній вже не було. Натомість там знайшли пістолет. Скільки саме втікачів і чи травмований хтось із них – невідомо. Зараз їх розшукують. Підозрюють, що ці люди поцупили велику суму грошей. Принаймні, про це поліції розповіли свідки телефоном, вказавши номер машини, після чого поліція і влаштувала гонитву. На Полтавщині правоохоронці спіймали банду квартирних грабіжників, які скоїли понад десяток крадіжок. Очолював угруповання злодій зі стажем, який раніше промишляв грабежами в Кам'янці-Подільському. У спільника він узяв двох хлопців – 19 і 14 років. За його вказівками, юнаки проникали до помешкань і виносили коштовні речі. Неповнолітній проникав до приміщення квартир, звідки викрадав майно громадян, яке ділив між учасниками вчинення злочину. Усім особам повідомлено про підозру за частину 3 статті 185 Кримінального кодексу України, зокрема повідомлено малолітньому, повідомлено особі, якій 19 років, їм загрожує покарання до 6 років позбавлення волі. Покарання, яке загрожує особі, яка організувала дану злочинну групу, це до 10 років позбавлення волі. На хабарі погорів начальник відділу держпідприємства «Укрінтеравтосервіс» на Волині. Посадовець вимагав тисячі доларів від підприємця за оренду приміщення неподалік міжнародного пункту пропуску в селі Доманове Ратнівського району. Затримали чиновника на гарячому під час передавання частини грошей. За це він може сісти за ґрати на 10 років. У львівських студентів вимушені канікули. Обігрівати аудиторії вишам більше не по кишені. До весни пропонують навчатися вдома. У Міносвіти запевняють, це нормальна європейська практика. Ось тільки викладачі і студенти з таким тлумаченням євроінтеграції не згодні. У львівській політехніці здобувають вищу освіту близько 36 тисяч студентів – архітектори, інженери, геодезисти. Зовсім скоро всі вони вирушать навчатися додому через подорожчання газу. Цьогоріч вищу доведеться заплатити на 37 мільйонів гривень більше, ніж торік. Сума нереальна, тому керівництво вирішило із 30 корпусів залишити тільки 3. Обрали там, де можна перемкнути і обігрівати на нормальний режим. Там будуть відбуватися засідання кафедри, прийом іспитів, ну, вся організаційна робота, яка повинна в університеті функціонувати. Студентів розпустять по домівкам, але навчальний процес не зупинять. Тарас Чайківський викладає один зі своїх курсів дистанційно вже 8 років. Каже, для цього є спеціальна програма, яку можна встановити на комп'ютері чи телефоні. Завдання студенти отримують в електронному вигляді, з викладачем спілкуються поштою або в чаті. Колегам рекомендує брати приклад. Студентам це дуже подобається, тому що їм не треба друкувати. Їх відправили у вигляді файлу. Я подивився на той файл, поставив за то оцінку, є зауваження, є коментарі. Утім, освоювати комп'ютерні системи хочуть далеко не всі викладачі. Натюрморт ставиться, наприклад, з гіпсових форм, гіпсової голови, і його треба передати чорно-біло, одним олівцем. Тобто зробити це на комп'ютері? Ні, це на комп'ютері не робиться, це таки робиться вручну. Самі студенти до вимушених канікул ставляться переважно негативно. Не буде ніякої користі, якби вчитись на стаціонарному, тільки заради диплому.
Тобто, якщо це краще, що було б просто перевести на заочні, платити половину ціни менше. У тому, що студенти не сидітимуть весь час в аудиторіях, в Міністерстві освіти біди не бачать. Ми працюємо в умовах болонського процесу, який вимагає того, що студенти дуже великий обсяг роботи виконували самостійно. Наприклад, 12 корпусів на екзамени студенти здають раз на 3-4 дні. Їм вистачить 3 корпусів для проведення екзаменаційної сесії. І це реальна економія. До аудиторії студенти Львівської політехніки повернуться аж 10 березня. До речі, економлять у такий спосіб уже не вперше. На зиму виш закривають уже третій рік поспіль. Магда Кравяз, Галина Якушка, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. На вулицях Кропивницького таємничо зникають каналізаційні люки. Лише за одну ніч у двох мікрорайонах щезли зо 30 кришок. Тепер замість них на дорогах з'ять 2-метрові вирви. Ну а доки комунальні служби шукають крайніх, відкриті колодязі обертаються трагедіями. У Кропивницькому мікрорайонах Балашівка та Новомиколаївка за одну ніч зникло 30 люків. Ми бачимо, що, не дай Бог, при падінні дитина та й доросла людина може травмуватися дуже серйозно. Найкраща ситуація і в середмісті. На кількох квадратних метрах одразу 4 відкриті глибокі колодязі. Люки від них викрили ще минулого тижня. То от жодне з комунальних підприємств не взялося виправляти ситуацію. Бо ж не можуть знайти власника. Ніяких дій з цього приводу водоканалом не надано. І відповіді, допустимо, від них, що це не їхні колодязі, якщо це вони не накривають, теж не надано. Хоча з'ясовували з тепловими службами, з кабельними, тобто вони відмовились, сказали, що це не їх колодязі. Доки шукають власників колодязів, глибокі ями закривають підручними засобами. У спецінспекції міста нарахували загалом з півсотні поцуплених люків. І щодня ця цифра тільки зростає. Це відео порятунку 6-річного хлопчика, який в спальному районі Черкас упав у відкритий каналізаційний колодязь. Бабуся з онуком поверталися додому із садочка. На неосвітленому тротуарі дитина побігла вперед до будинку і зникла з поля зору. Знайшли малюка батьки на дні відкритого колодязя. Врятувати хлопчика не вдалося. Частний сектор тут недалеко. Частний сектор не заходить. Ось місце трагедії. Кілька днів по тому колодязь вже накритий бетонним люком. За фактом смерті дитини поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «службове недбальство». У міськвиконкомі кажуть, імовірно, люк вкрали місцеві безхатьки і здали на металобрухт. Але чому колодязь вчасно не накрили, питання і досі відкрите. Дуже багато мереж не є на балансі комунальних підприємств. Це є проблема. Люки – це, перш за все, об'єкти, які ми дійсно стараємося ліквідувати цю проблему. Металові люки з вулиць Черкас зникають десятками, а відкриті колодязі накривати комунальники не поспішають, каже Олександра. Дівчина показує смертельну пастку у своєму дворі. Ще з весни вона просить всілякі служби накрити колодязь, але все безрезультатно. Водоканал адресує в ЖЕК, а ЖЕК адресує на водоканал. Вони не можуть розібратися, хто відповідальний за цей люк. Вони не можуть розібратися, а ми як заложники тут. Після трагедії з дитиною черкащани просять місцевих чиновників якнайшвидше розв'язати проблему. Зараз на сайті міськвиконкому люди збирають підписи під петицією про заміну металевих люків композитними. Пластик крадіїв металу не цікавить. Олена Бринза, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер. Понад 20 годин тривала операція з знешкодження терористів у Тбілісі. Усе відбувалося в житловому кварталі. Підозрювані забарикадувалися у квартирі. З будинку і прилеглих територій евакуювали всіх мешканців. Терористи з вікон відстрілювалися від силовиків, підривали гранати. В результаті операції ліквідували 3 нападників. Загинув також один спецпризначенець. У Франції запобігли теракту. Поліція затримала 6 підозрюваних у підготовці збройного нападу на різдвяному ярмарку у Реймсі. Про це повідомляє французьке видання «Люньйон».
Злочинців затримали у трьох різних департаментах. Під час обшуків у них вдома знайшли зброю. Тепер поліція перевіряє, наскільки реальною була терористична загроза. Затримання відбулося усього за два дні до офіційного відкриття ярмарку у Реймсі. Після берлінського теракту європейська поліція значно посилила антитерористичні заходи. Торік, 20 грудня, вантажівка в'їхала в натовп людей на різдвяному ярмарку в Берліні. Тоді загинули 12 людей і ще півсотні отримали тяжкі поранення. Уряд Британії зарезервував додаткові 3 мільярди фунтів на підготовку до Брекзиту. Як заявив міністр фінансів Філіп Гемонд, в Об'єднаному Королівстві хочуть підтримувати партнерство з ЄС, хоча й готуються до будь-якого можливого результату переговорів. А вони, за словами міністра, зайшли в глухий кут. Нагадаю, раніше в ЄС відмовилися переходити до другого етапу перемовин щодо Брекзиту. Сторони досі не можуть узгодити суму, яку Лондон буде змушений заплатити Євросоюзу як бюджетні зобов'язання. Ми вже вклали майже 700 мільйонів фунтів стерлінгів у підготовку до Брекзиту. А сьогодні я резервував ще 3 мільярди фунтів стерлінгів на наступні 2 роки. І готовий виділити додаткові суми, якщо і коли це буде потрібно. Перше у світі виноградне вино виготовляли в Грузії. Це довели останні знахідки археологів, яким щонайменше 8 тисяч років. Як докопалися до істини, дивіться далі. Цій глиняній посудині вже 8 тисяч років. Нею користувалися ще за кам'яної доби. Дослідники знайшли її під час розкопок поблизу Тбілісі. Знахідка дивує, утім головна її сенсаційність не у віці. Усередині горщиків виявили залишки крохмалю та виноградне насіння. А це означає, що в них зберігали вино. У складі вина є виноградний крохмаль, мікроскопічні сліди виноградних насінин та рештки мошок, які постійно літають під час виготовлення вина. Усе це виявили в лабораторії. Це сильний аромат. На користь того факту, що в горщиках було вино ще 8 тисяч років тому, і що перші винороби жили на нашій території. Знахідку виявили вчені з Канадського університету в Торонто спільно із дослідниками з Грузинського національного музею. А хімічну експертизу довірили американській лабораторії у Філадельфії. Ми взяли зразки та фрагменти цих глиняних горщиків і передали їх на експертизу до лабораторії у Філадельфії. Там встановили всередини посудин залишки 8000-річного вина. Дотепер у світі вважали, перше виноробство зародилося на території сучасного Ірану. Там залишки напою знайшли в гончарних виробах, які датуються 5 століттям до нашої ери. Утім, нова знахідка повністю змінює географію виникнення вина. Тепер у нас є низка доказів, що в Грузії не лише було вироблено перше вино, а й що цей процес безперервно тривав тисячоліттями аж до наших часів. Утім, виноградне вино – не найстаріший алкогольний напій, який люди вживали в давнину. У Китаї, приміром, ще 9 тисяч років тому робили рисову медовуху – настоянку з меду, рису та фруктів. А в окремих китайських провінціях вино виготовляли з пшона. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». І повертаємось до України. Нацбанк випустив пам'ятну монету на честь сторіччя першого курултаю кримсько-татарського народу. Національний з'їзд у листопаді 1917 року в місті Бахчисарай називають однією з найважливіших подій в історії кримських татар. На аверсі монети – синє зображення карти півострова, герби України та кримсько-татарського народу. З іншого боку, художники зобразили делегацію Національного з'їзду на тлі мечеті. Загалом до ювілею випустили 35 тисяч таких монет номіналом 5 гривень. Родинний театр створили у Сумах. Його ідейні натхненники – молоде подружжя. Він – музикант і продюсер, вона – професійна акторка. В репертуарі поки що лише кілька вистав. Як розвивається сімейне театральне мистецтво – дивимось далі. Ось так проходять репетиції у першому сумському родинному театрі. Завтра ж купиш собі нову сукню. Ні, давай точно пакет. Я не пам'ятаю. Тетяна – актриса театру для дітей та юнацтва. Пише тексти та сценарії вистав. Її чоловік Володимир – відомий у Сумах виконавець альтернативного року. Він у родинному театрі – за музичного продюсера. Люди, які задіяні в театрі – це все родини. І ми сподіваємося, що і завдяки нашому театру з'являться ще нові родини. В нас ті, хто молоді, ми одружимо.
Родинний театр особливий тим, що єднає. Тут немає вистав суто дитячих чи дорослих. На такі спектаклі ходять усією сім'єю. Щоб могли прийти тато, мама, дитина, і це їх дуже об'єднувало. Тобто ми хочемо придумувати різні майстер-класи для родин, які б могли склеювати, скріплювати, укріплювати саме родинні стосунки. Разом із нянькінами у театрі грає ще сім'я Радіонових. У шлюбі подружжя вже 14 років. На сцені ще більше. Родинний театр поєднують з виступами у театрі юного глядача. У новому проєкті, кажуть, треба не лише вміти грати, а й бути універсальними. В театрі в державному ти прийшов, в тебе все є, є костюми, є там грим, є декорація, все. Ти тільки виходиш і робиш свою роботу. А тут приходиться робити багато чого. Ми робили самі декорації, оббивали все, все таке. І там пісні Таня придумувала, ми теж допомагали десь там якимись римами. Нині актори працюють над виставою «Хмаринка в королівстві Фонтаніуса І». Вона друга в їхньому репертуарі. Поспішають, щоб встигнути теперішнім складом показати її глядачеві. Адже родина засновників чекає на поповнення. Це важко так. Якось скрити. Народження дитини виступом родинного театру не завадить, запевняють майбутні батьки. Нині Тетяна шукає актрису, яка б підмінила її на час декретної відпустки, щоб до нового року порадувати глядача ще одним добрим сімейним дійством. Катерина Сривкова, новини, телеканал Інтер. Оаза серед кам'яних джунглів. У центрі Нью-Йорка волонтери створили прихисток для пташок. Як живеться пернатам поруч із людьми, дивіться далі. Доки господині готуються смажити індичок на День подяки, нью-йоркські волонтери складають святкове меню для пташок. У самому центрі мегаполіса облаштували притулок для поранених і хворих пернатих – фонд диких птахів. Власниця каже, заклад зазвичай переповнений. Влітку в нас зазвичай до 350 мешканців, багато з них ще пташенята. Їх знаходять на вулицях і приносять до нас. Ми вирощуємо їх, бо своїх батьків вони загубили. А взимку пацієнтів менше – десь 2-2,5 сотні. Тут є і кури, і гуси, і соколи, і сови. За компанію прихистили й білочку та опосума. Хто живе в притулку, можна дізнатися на сайті. Із 6 тисяч птахів, які були в нас цьогоріч, майже половина – голуби. Крім них, ще 120 різних видів. У підвалі – медичний кабінет. Там новоприбулих оглядають, роблять перев'язки і рентгени, накладають гіпс. Поверхом вище – реабілітаційний центр, де пернаті релаксують і заліковують травми. Зараз у нас двоє соколів однорічок. Коли вони вперше прилітають до Нью-Йорка, часто врізаються в скляні будівлі. Поранених чи хворих птахів люди приносять до притулку. Коли ті виліковуються, їх випускають на волю. Випускати їх у природу, додому – це найбільше задоволення, яке ми отримуємо від своєї роботи. Треба бачити їхні очі, коли вони нарешті знову можуть змахнути крилами і полетіти. Такою доброю справою волонтери займаються від 2005-го. Спершу власниця закладу лікувала пташок у себе вдома. Потім разом з друзями продовжила роботу у ветклініці. А 5 років тому отримали власне приміщення. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Історичний раритет за 10 доларів. Саме за стільки американський адвокат купив старе фото на блошиному ринку. Згодом з'ясувалося, що це рідкісний портрет Біллі Кіда, відомого злочинця 19 століття, який став одним із символів Дикого Заходу. Ціна світлини може сягати кількох мільйонів доларів. Про унікальні знахідки чоловік дізнався випадково, коли побачив по телевізору схоже фото. Вирішив показати портрет експертам, і ті підтвердили на знімку і справді легендарний малюк. У Нью-Йорку активно готуються до традиційного параду до Дня подяки. Свято країна відзначає сьогодні. Для ходи надувають гігантські повітряні кулі у вигляді найрізноманітніших казкових героїв. Цьогоріч їх буде 34. Разом із ними Манхеттеном крокуватимуть десятка танцюристів, клоунів і черлідерів. А в Парижі засяяли Єлисейські поля. Там встановили різнокольорову ілюмінацію на майже 500 дерев. Запалювали різдвяні вогники донька Джонні Деппа Лілі Роуз. Очолити церемонію запросила мер Парижа. Віднині вулицю підсвічуватимуть та кожного вечора аж до кінця різдвяних свят. І на цьому поки що все. Побачимося о 17:40. Приємного четверга.